Мені знайома нині розказала, як взимку на Майдані сонце засіяло. Вийшли люди, хтось сказав, що славетний день настав. Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, і вже її нікому не здолати. 22 січня 1919 року настав день, за який українці боролися упродовж століть. Уранці в Києві біля Святої Софії було велелюдно. Вхід з Володимирської вулиці прикрашала тріумфальна арка з гербами історичних земель України, а під звуки оркестру крокували військові підрозділи. Урочистості розпочав заступник президента з УНР Лев Бачинський, який нагадав про традицію одного нерозривного тіла від Володимира Великого до великих гетьманів. Представник директорії Федір Швець виголосив такі слова: «Віднині зливаються в одно віками віддалені одна від одної частини України. Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нерозривної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу». Ніби звертаючись до нас, один із творців акту Злуки, державний секретар ЗУНР Лонгінцигельський, говорив про день 22 січня так: «Це така дата, що її будуть вивчувати українські діти грядущих поколінь, побіч з такими датами, як дата хрещення Русі, як битва над Калкою, як битва під Полтавою або дата зруйнування Січі». Його слова справді стали пророчими. Акт Злуки, закріплений в універсалі директорії УНР, унормував омріяні попередніми поколіннями ідеали української соборності, визначивши, забулися віковічні мрії, за які жили і за які вмирали найкращі сини України. Однині є одна незалежна Українська Народна Республіка, однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу, об'єднаний дружніми зусиллями своїх синів, будувати нероздільну, самостійну державу на благо і на щастя всього її трудового народу. Це свято відзначає щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що сталося 1919 року. Вперше державним святом День Соборності України було оголошено указом президента від 21 січня 1999 року. Величні свята, моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. Хай сонце сяє в нашій пісні, і світом котиться луна. Ми в чомусь, може, трохи різні, та Україна в нас одна. У глибину століття сягає історія нашого народу. Україна має багате і славетне минуле. Вона виколосила велетнів силу і духу, таких як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Сірко, Григорій Сковорода, Устим Кармелюк, Юрій Драгобич, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та Михайло Грушевський. Цей список можна поповнювати іменами наших сучасників, які примножують славетні досягнення нашої батьківщини. І в 2021 році ми святкуємо 102-ту річницю проголошення соборності нашої держави.